Полудень в Україні. Час оглянути головні новини минулої половини п'ятниці. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Як просувається пенсійна і медична реформи, питали сьогодні депутати у міністрів. У Верховній Раді сьогодні традиційна година запитань до уряду. Після цього парламентарії планують продовжити розгляд судової реформи, роботу над якою почали ще напередодні. У парламенті працює наша кореспондент Ганна Камінєва, і в неї дізнаємося подробиці, а саме, що цікавого і корисного нардепи дізналися урядовців, і які подальші плани в обранців. Ганно, добрий день, вам слово. Доброго дня. Традиційна година запитань до уряду сьогодні розпочалася з виступу міністра соціальної політики Андрія Реви, який розповів про пенсійну реформу. Законопроект до другого читання вже має з'явитися в залі на наступному пленарному тижні. До документу надійшло понад 2000 поправок. Зокрема, профільний комітет вирішив врахувати пропозицію одного з нардепів про те, щоб з 2019 року була запущена накопичувальна система, а з 2028-го дозволити українцям, які мають 35 років страхового стажу, виходити на пенсію незалежно від віку. Однак основні принципи реформи залишилися незмінними, заявив міністр і додав, що пенсійний вік збільшувати не збираються, і вже з 1 жовтня 9 мільйонів українців зможуть отримувати підвищені пенсії. І це стало можливим завдяки збільшеної на початку року мінімальної зарплати. За цей рік був закумульований в пенсійному фонді ресурс, який дає змогу підняти розміри пенсій вже з 1 жовтня. Я звертаю вашу увагу, не за рахунок друкування грошей, не за рахунок зовнішніх запозичень, не за рахунок збільшення дотацій з державного бюджету, виключно за рахунок тих коштів, які були сплачені до пенсійного фонду у вигляді єдиного соціального внеску і, що важливо, без підвищення її ставки. Цікавило депутатів і питання медичної реформи, зокрема розвиток екстреної медицини в областях. За словами прем'єр-міністра, загалом на галузь на території було цьогоріч з різних джерел направлено близько 10 мільярдів гривень, але в уряді обіцяють збільшувати видатки на галузь. В наступному році ми плануємо збільшити видатки на охорону здоров'я в розмірі 10 мільярдів гривень плюсом. А в тому числі на проведення реформи, яку, я надіюсь, ми зможемо ухвалити в залі Верховної Ради України. Це дасть можливість нам сконцентрувати видатки, в тому числі, можливо, і на оновлення або поповнення нового автомобільного парку швидких допомог в країні. Запитували депутата, і коли почне Україна закуповувати ліки не через міжнародні організації, а через систему ProZorro. В МОЗ заявили, працюють над цим. Ми створюємо закупівельну агенцію, яка буде працювати в Україні, і ця агенція буде закуповувати ліки через систему ProZorro, але також і виходити на світовий ринок, щоб ми могли отримувати найбільш якісні ліки і найкращі ціни. І якщо пенсійна та медична реформи лише в планах депутатів, то судова вже в порядку денному. Другий день поспіль парламентарі намагаються розглянути законопроект, який є найбільшим за всю історію парламенту, понад 800 сторінок, і до якого надійшла рекордна кількість поправок, понад 4 тисячі. Зокрема, документ передбачає, що всі матеріали справи в судах мають зберігатися лише в електронному вигляді, а не в паперовому, а от скандальну норму про автоматичний арешт майна підозрюваного з документу прибрали. Ну, зараз перерва у депутатів, після якої вони почнуть розглядати поправки, які залишилися, і, скоріш за все, сьогодні голосування остаточного не буде, а продовжать розгляд документу вже на наступному пленарному тижні. Студія. Ганно, дякую вам. Це Ганна Каменева, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді, де зранку пройшла традиційна година запитань до уряду. Ідемо далі. На сході країни знову неспокійно, навіть попри домовлене раніше перемир'я. Сьогодні російські бойовики атакували більше 10 разів, переважно били з гранатометів. Ну, а напередодні під час обстрілу Авдіївської промзони один український боєць загинув.
Загалом за добу зафіксовано 25 ворожих обстрілів, найбільше на Приморському напрямі. На бойовому посту довелося зустріти напередодні своє професійне свято військовим розвідникам. Наші журналісти поспілкувалися з ними просто на передовій. Розвідник з позивним «Шершень» пішов на фронт 3 роки тому добровольцем і знайшов своє покликання. Зараз захищає Авдіївку. Це життя моє, я себе без розвідки не бачив. Мій дід був розвідник-офіцер під час Другої світової війни. Всевишній розпорядився. І так вже 3 роки пліч-о-пліч з цим ремеслом. Шершень демонструє свій головний захист, важливіший за шолом і бронежилет. Маскувальний костюм спеціально для нього виготовив художник-волонтер. Розфарбував його боєць власноруч. Дуже в зеленці працює він. Будемо воювати, знищувати противника. Розвідка, да, це особлива каста. Фронтова розвідка святкує там, де й належить, на передовій. До ворога тут метрів 600-800. Ось таке професійне свято на бойовому посту. Обличчя деяких бійців знімати заборонено. У військових розвідників особливий характер роботи – уникати бою. В основному ми не стріляємо, а наблюдаємо в основному. І передаємо координати, і потім вже ними займаються другі люди. Минулого року загинув їхній бойовий побратим. Пам'ятник розвіднику бійці встановили на місці його загибелі, поруч із позиціями. Сєбрський злий снаряд прилетів прямо в йому у бойні. Його життя оборвалося. 22-річний боєць, позивний «Мацтек», особливий розвідник. При ньому завжди сумка з усім необхідним для першої медичної допомоги пораненим. Розповідає, у бою для нього найважче за секунди зрозуміти, кого можна врятувати. Беремо на себе найважчий вибір в житті. Тобто, коли, наприклад, є 2 поранені, і ти розумієш, що один з них буде, він помре просто. Тобі треба цей вибір зробити. І з цим тобі жити все життя. Тому, ну так якось. Ну нічого, духом не падаємо, стоїмо на своїх позиціях і будемо стояти до кінця. Ті, хто зараз не на передовій, отримують з нагоди свята державні нагороди, особливі за оборону Авдіївки. Як кажуть льотчики, знаєте, там, щоб кількість взльотів рівнялася кількості посадок, то точно так же і у вас, кількість виходів рівнялася кількості прибуття до хати. Зараз розвідники насторожі. За їхніми даними, з ворожого боку зайшла нова група снайперів. Ймовірно, професіонали з російськими паспортами. Анастасія Старовойт, Геннадій Вивденко, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. У Кропивницькому бійці 3-го окремого полку спецпризначення легендарні кіборги продемонстрували нове оснащення і зброю. Це надбання останніх 2 років із найсвіжішого – сотня сучасних гвинтівок українського виробництва. Показали і тактичні вміння. Це військовий полігон під Кропивницьким. Тут бійці демонструють сучасну екіпіровку та індивідуальне оснащення. Це представлений перед вами звичайний розвідник. Комплектується він розручною системою. Перед вами. Розручна система себе складає підсумки під магазини, гранати, сухарки, сумки для збросу. Міномети, гранатомети, ракетний комплекс та гордість – частини сучасні легкі гвинтівки українського виробництва. Їх кілька тижнів тому полку передало Міноборони. В нашому підрозділі всі стрільці, другі номери, штатно оснащені такими гвинтівками. Вона дуже компактна, легка. Також можна сюди встановлювати як дневну оптику, так і глушник. Тобто це модульний комплекс, який може працювати в будь-яких умовах. Усе оснащення та зброя не показні. Їх уже використовують розвідники у зоні АТО, запевняє командир полку. Чого навчилися за час бойових дій та з допомогою міжнародних інструкторів демонструють бійці. На полігоні цьогоріч для навчання військових обладнали 3 зони. Робився кілер-хаус, робилися. Все, що ви тут бачите, це новітнє. Всі, що ремонти, це робили за останні 2 роки. Обмундируванням, винтівками забезпечені. Ми ще розвиваємося. Винтівки достойні. Практика в зоні АТО це показує. Снайпера приносять результати. Зміни разючі, переконує екс-військовий Валерій. У 3-й полк прийшов добровольцем під час 3-ї хвилі мобілізації. Про таке ми могли тільки мріяти в 2014 році, та й в 2015 році тільки могли мріяти. Ну, мені сподобалась дуже екіпіровка.
розгрузки, дуже продумані, практичні, ефективні. Снайперські гвинтівки класні, тут нема що. І дальність стрільби, і точність стрільби тут, ну, на рівні, на світовому рівні. Керівництво частини планує й надалі оновлювати не лише оснащення бійців, а й змінити підходи до їх військового навчання. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Українське МЗС перевіряє інформацію щодо переведення українського політв'язня Олега Сенцова із колонії Якутська до колонії суворого режиму в Іркутську. Інформація про етапування Сенцова з'явилася напередодні. Її оприлюднила російська правозахисниця Зоя Світова. Нагадаю, українського режисера та активіста російські окупанти затримали у Криму 2014 року за нібито терористичну діяльність. Попри відсутність доказів, Сенцова засудили до 20 років позбавлення волі. Масштабну схему незаконного ввезення в Україну автомобілів на єврономерах викрили на Буковині. Спецпризначенці з відділу захисту економіки затримали 5 осіб, у тому числі керівника митного пункту пропуску та 2 інспекторів. За даними правоохоронців, митники за певну плату дозволяли безперешкодно ввозити машини на іноземній реєстрації. До того ж, оформлені автівки були на підставних осіб. Провезення однієї машини оцінили у $200. Вилучені записи свідчать, що лише за останні 2 місяці нелегально через цей пункт провезли понад 800 машин. Під час обшуків одного з затриманих вилучили понад $100 000. 2 збирачів металобрухту, які намагалися знову розкопати сумнозвісний радіоактивний могильник під Кропивницьким, затримали поліція та спеціальна інспекція. Чоловіки з металошукачами та лопатами попалися на гарячому. Наразі поліція вирішує питання щодо відкриття кримінального провадження. Нагадаємо, 2 місяці тому під Кропивницьким група чоловіків за допомогою спецтехніки розкопала могильник із промисловим обладнанням, опроміненим цезієм-137. Небезпечний метал захоронили наприкінці 80-х, а чіпати його не можна було щонайменше 300 років. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Заподіяння шкоди довкіллю». Триває слідство. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Тут радіація є захоронена, і ви зараз розкопували тут металобрухт. Та ми тільки приїхали. Я зрозумів вас. Назвіть себе. Та не знімайте. Далі повідомлення з-за кордону. Посли багатьох країн, які працюють в ООН, напередодні відзначили День Незалежності України. Це не помилка. За традицією, дипломатичний корпус збирають на прийом у вересні, коли сама країна вже відсвяткувала. Зала вітчизняного представництва при ООН була заповнена вщент. Хтось із послів прийшов, аби висловити підтримку або підняти тост за Україну. Хтось, щоб неформально обговорити останні події. Найгучніша з них – пропозиція Росії ввести миротворців Об'єднаних Націй на Донбас. І після першого ж раунду консультацій стало зрозуміло, російський документ непрохідний. Мені подобається такий вислів – попали в штанг. Чому? Тому що у тому вигляді, в якому ця резолюція внесена, вона не має жодного шансу бути схваленою. І питання не лише в позиції України, а в тому, що за такими елементарними підрахунками наших партнерів не набере навіть 9 голосів. Я вже не кажу про вето, яке є ще у 4 країн, крім Російської Федерації. Так що шансів у цього документа немає. Ну, а повністю це інтерв'ю з усіма деталями російської ідеї, яку в Україні вважають провокацією, дивіться сьогодні ввечері о 8 рівно у подробицях тижня. Від нищівного урагану Ірма, який обрушився на Кариби і прямує до берегів Сполучених Штатів, уже постраждали 1 200 000 людей. Такі цифри наводять у Міжнародному Червоному Хресті. У вітчизняному МЗС українців закликали утриматися від поїздок до регіону. Ну а тим, хто вже там перебуває, радять бути обачними, не залишати укриттів без нагальної потреби, у надзвичайних ситуаціях звертатися до дипломатичних установ по допомогу. Буревій Ірма стрімко наближається до узбережжя США. На Карибських островах стихія вже забрала життя щонайменше 14 людей. Понад 20 поранені. Нині до удару стихії готуються на Кубі, Гаїті, Багамах та Флориді. Люди в паніці змітають усі харчі і воду з полиць магазинів. На дорогах затори. Закуповують і будівельні матеріали, щоб захистити свої помешкання.
Ми не знаємо, чого чекати. Цей ураган має найвищу п'яту категорію. Ми пам'ятаємо, які були руйнування після останнього урагану Меттью, а то була лише третя категорія. Тоді багато чого потрощило і водою затопило будинки. Подекуди вода піднялася до 2 метрів. Крім того, деякі місцеві не встигли обрізати дерева. Вітер жбурляв їх у будинки. Тож зараз усі намагаються убезпечитися і розчищують подвір'я. І ще одна біда насувається на Кариби. Ураган Хосе досяг 3-ї з 5 можливих категорій потужності. Нині він за 950 кілометрів на схід від Малих Антильських островів. Швидкість вітру сягає майже 200 кілометрів за годину. І за прогнозами синоптиків, протягом найближчої доби вона лише зростатиме. Ще один ураган з Атлантики – Катя суне на Мексику. Він може зачепити щонайменше 1 мільйон жителів. А минулої ночі поблизу мексиканського узбережжя стався ще й потужний землетрус – магнітудою 8. Його осередок знаходився на глибині 35 кілометрів – за 100 кілометрів від узбережного Піхіхьяпана. Підземні поштовхи відчули у центрі та на півдні країни. Люди у паніці вибігали на вулицю. Ми злякалися, бо дуже сильно трусонуло. Ми намагалися себе опанувати і, щоб вийти на вулицю, спустилися аварійними сходами. Інформації щодо руйнувань поки що немає. Втім, сили цивільної оборони Мексики вже назвали землетрус найбільшим за останні понад 30 років. Підземні поштовхи можуть спровокувати цунамі, побоюються в Тихоокеанському центрі запобігання цунамі. За їхніми даними, найближчим часом велетенська океанська хвиля може з'явитися поблизу Мексики, Гватемали, Сальвадора, Коста-Рики, Панами та Еквадору. Катерина Кравець, Ганна Ільяних, новини телеканал Інтер. На заході Сполучених Штатів вирують лісові пожежі. Наймасштабніше займання наразі в Орегоні. Там горить ліс, суха погода і поривчастий вітер заважають боротися з вогнем. У місті Портленд оголосили евакуацію. В його околицях згоріли понад 570 гектарів насаджень і полум'я впритул наблизилося до міста. Ще кілька осередків займань досі жевріють у Каліфорнії. Актор Антоніо Бандерас зіграє Пабло Пікассо в серіалі «Геній». Кінострічку про видатного іспанського художника зніме канал National Geographic. У фільмі розказують про творчість і особисте життя відомого митця. Бандерас якнайкраще впишеться в образ харизматичного і пристрасного Пікассо, так переконані продюсери. До того, щоб два жили в одному іспанському місті Малазі. Зйомки серіалу заплановані на кінець року, а прем'єра відбудеться вже 2018-го. Китайці збираються зімітувати марсіянські умови на Тибетському Нагір'ї. Дослідний полігон завбільшки 95 тисяч квадратних кілометрів змоделюють у провінції Цінхай. Частину території відведуть для тренувань космонавтів, а іншу – для туристів. Крім того, там навіть планують звести парк атракціонів. На все піде понад 60 мільйонів доларів. Масове весілля у Південній Кореї. За обрядом Корейської церкви об'єднання, одночасно шлюб узяли близько 4 тисяч пар із 64 країн світу. Багато молодят познайомилися тільки кілька днів тому. А крім того, в рамках церемонії 20 тисяч осіб по всьому світу одружилися через інтернет. Дедалі популярнішою в світі стає пивна йога. Поєднати приємне із корисним першими додумалися американці. Нині нова мода захопила Європу. То що воно таке і скільки дозволяють випивати під час йоги? Дивіться про це у наступному сюжеті. Бармен порається за стійкою, а поряд з ним проводять заняття йоги. Замість столів у цьому закладі килимки і суцільний релакс з бляшанками пива. Така практика поєднувати приємне з корисним дедалі популярніша у Лондоні. Пиво в руці ще не означає, що на заняттях напиваються. Усі учасники передусім мають сконцентруватися над тим, щоб не розхлюпати пінний напій і утримати його у різних позах. Я думаю, що люди, які не займалися такою йогою, обов'язково захочуть спробувати. Нині це популярно. Затримався у позі і впорався. За це вчитель може дозволити трохи відсьорбнути пива. Але надто захоплюватися не варто. У вартість заняття входить лише одна банка. Я думала над тим, як зосередитись, щоб не впустити. Відчуття, коли ти вже майже не в змозі втриматися, це так круто. Для мене це був справжній релакс. Година обійшлася у 12 фунтів.
пиво на таких заняттях дає ще один ефект – розслаблення м'язів. Зазвичай після кількох ковтків пінного тіло вправніше у фізичних вправах. Це був ще той виклик, адже я думала, що не зможу втримати пиво у руці, коли займатимусь йогою. Але зрештою усе вийшло. Одні з перших цю практику полюбили американці, а далі хвиля таких його-пивних занять захопила Європу і нині вже докотилася до Австралії. Йогів усіх країн світу дедалі більше об'єднує гасло «Випив і просвітлів». Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Сучасний громадський спортивний майданчик з'явився у Чернівцях. Кросфіт-зону понад рік власними силами майстрували спортсмени та волонтери. Просили допомоги в місцевих чиновників, але ті лише розводили руками, як зазвичай. Ну, що вийшло у підсумку, бачили мої колеги. Ідею створення власного кросфіт-майданчика чернівецькі спортсмени виношували більше року. Готували снаряди, планували, як розташувати тренажери. Я побачив, як організація спортивна Street Fighter запустила соціальний проект у Боярці. Все розробляли спочатку, спланували і потихоньку робили. У місті катастрофічно бракує таких майданчиків, кажуть спортсмени. Немає жодного громадського басейну, не вистачає спортзалів. Терміново потрібні снаряди. Бійці звернулись до чиновників по допомогу. Та ніхто з можновладців не відгукнувся. Допомогли лише волонтери. Коли ми пішли на Майдан, потім волонтерство, війна. І чого ми йшли на Майдан? Щоб щось зробити, щось змінити. Поту й крові, якщо то багато, десь недоспаних ночей думали, як зробити, що зробити. По грошах десь 40 тисяч гривень. Боксерські груші та штанги робили із підручних матеріалів. Як найдешевше скуповували канати та гірі. Навіть більше, придумали власний кросфіт-комплекс. Його назвали на честь загиблого на сході бійця 80-ї окремої аеромобільної бригади Андрія Галая. 20-річний солдат загинув у 2014-му поблизу Луганського аеропорту. Спочатку біг 2 кілометри, 2000 метрів. У цьому є символізм, тому що 20 років загинув Андрій. Потім 50 піднесень носків до перекладини, 100 віджимань від підлоги, 150 кітків 9-кілограмового м'яча на висоту 3 метра. І закінчується теж пробіжкою 2 кілометри. Присутнім пропонують спробувати власні сили і бути, так би мовити, першовідкривачами комплексу. Найсміливіші додатково одягають бронежилети. Найкращий час показує легкоатлет Микола Лабовський – 32 хвилини 57 секунд. Ти себе випробовуєш, на що ти здатний. І чим далі воно хочеться ще. Зупинятися на досягнутому спортсмени не збираються. У їхніх планах побудувати бійцівський ринг, волейбольні та баскетбольні майданчики. Ольга Трибинська, Ольга Пономарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Україна у трійці лідерів чемпіонату світу з греко-римської боротьби серед кадетів. Наші борці повернулися зі змагань в Афінах із 5 медалями, 3 з яких золоті. У ваговій категорії до 63 кіло перемогу виборов Дмитро Мірошник. У групі до 69 кілограмів – Владислав Кравченко. Третє золото приніс команді Владислав Кузько, який боровся у вазі до 46 кілограмів. Тож українці стали третіми у командному заліку серед 43 країн-учасників. Я хотел очень сильно завоевать свою золотую медаль. Я настраивался на каждого соперника, как на самую важную встречу. Было надзвичайно важко, але я впорався з цим всім і став чемпіоном. Найважча сутичка була з турецьким борцем і у фіналі з індійським борцем. А так я провів сутичку з американцем, фіном і норвежцем. 5 суточок загалом, яких я отримав перемогу. Ми нікого не боялися, ми ні з ким не боялися змагатися, тому що в нас український, козацький такий дух. Ми виходили, боролися до кінця. І спочатку, з першої секунди, і до останньої секунди. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. Тоді побачимося. Вдалого дня.